У вас дуже велика база, у вас такий прекрасний парк є, є де розгулятися, можна сказати. Добрий день, слухаємо вас. Здравствуйте, нет вам такого вопроса. Сейчас компьютер прям по посылке пятиэтажных хрущевок. Вы скажите, пожалуйста, может в вашем районе это будет? Но речь идет сейчас о Деснянском районе. Вот. И может быть такие права людей, какие-нибудь получать квартиры. Где-то вы можете сказать или вы можете кратко ответить. Угу. Спасибо. Дуже дякуємо. Це питання з приводу старої забудови, через те, що досить багато будинків, які вже от-от якби мають вийти з експлуатації, а люди там досі живуть. Чи проводяться якісь заходи для того, щоб цих людей, ну, що взагалі з цими будинками далі буде? Ті ж хрущівки, там двоповерхові, трьоповерхові будинки, які знаходяться от на старій Дарниці, і там назвали також у Дніпровському, Деснянському районі. Да, це на сьогоднішній день дійсно є таке важливе питання, і я відверто хочу сказати, ніхто не знає відповіді на це питання. Да? Обговорювалися так, ну, такі як проекти, да, що можуть бути інвестори, які є будинки там трьохповерхові, чотирьохповерхові, да, земельна ділянка їм цікавить. Да? Угу. Якщо, наприклад, або інвестор викупає цей будинок, викупає квартири десь в другому місці, надає ці квартири цим мешканцям, які вони тут живуть, або на місці цього будинка на якийсь період їм дають Тимчасове житло, і коли побудується вже більш там 25 поверхів, 20 поверхів будинків, да, надасться в цьому будинку цим мешканцям, які були квартири, які в старому будинку. Але на сьогоднішній день забудовники, ну, це вони рахують, що це велика віддача, ну, вважається, як для міста, да, і така їм такий проект не цікавий. Тобто інших ніяких варіантів взагалі? Інших немає таких варіантів. А чи звертаються до вас жителі з таких будинків? Тому що, ну, поки що Дарниця дійсно залишається старою, на жаль, і стара забудова, вона також залишається. Чи звертаються вони до вас з питаннями ОСББ взагалі створення? Що ви їм радите, коли вони з такими питаннями? В нових будинків звертаються, да, і ми надаємо консультації, і люди роблять. А ось по старим будинкам, от люди бояться, от вони, якщо, наприклад, да, вони створять ОСББ, да, у них на сьогоднішній день аварійний будинок. Створять ОСББ, все, держава від них відмовляється, і вони вже беруть обслуговування свого будинку на свої плечі. Люди, які живуть у старому житловому фонді, ми знаємо, що це люди пенсійного віку, люди незаможні, і вони не знайдуть тих коштів, щоб відремонтувати свій будинок. І ви знаєте, що за ініціативою фракції «Батьківщини» було звернено до депутатів, народних депутатів України, до президента, до Кабінету міністрів, щоб перенести срок вступу в силу закону про створення ОСББ з 1 липня до 1 січня 2018 року. Тому що на сьогоднішній день ось із старим житловим фондом ніхто не знає, як бути з цими будинками. І я думаю, що Верховна Рада проголосує за перенесення вступу в силу цього закону, а за цей період, за ці півтора роки вже приймати рішення, як бути в цьому питанні. Але ж от на вашому окрузі, якщо брати саме його до уваги, там досить багато таких будинків, для яких, ну, які вже знаходяться в дуже аварійному стані. Півтора року – це дуже маленький термін. Чи не радите ви їм якогось іншого також механізму, окрім, ну, також є створення ОСББ, так, є там призначення керуючих. Що ви їм говорите, от коли до вас приходять з такими проблемами? Ми ці проблеми вирішуємо, і по моєму окрузі навіть в бюджеті передбачено на 2016 рік, це заміна, капітальний ремонт покрівлі. І зараз здійснюється цей капітальний ремонт, і я думаю, будуть і переглядатися буде бюджет. Ми ще на сьогоднішній день інформація є, що не дефіцит бюджету, а профіцит бюджету. Я думаю, теж будуть якісь вільні кошти, і ми будемо, як депутати, будемо розподіляти ці кошти і будемо розподіляти стосовно от сфери ЖКХ. Да? Це, ну, я трошки з будівництвом теж маю відношення до будівництва, і ми розуміємо, що треба починати з криші. Да? Спочатку, щоб криша не текла, а потім вже спускатися нижче, це там вже і заміну труб робити, і робити ремонти в під'їзді, і багато-багато таких речей. Так. Я бачу тільки такий шлях. Дякую. Є запитання. Добрий день. Слухаємо вас.
Так, прошу, 223-0981. Будь ласка, долучайтеся далі до нашої розмови. У нас ще є декілька хвилин для того, щоб ми почули ваші телефонні дзвінки. Прошу, говоримо сьогодні про стародарницю. Про стародарницю і також, звичайно, про питання освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. А взагалі багато об'єднань співвласників багатоквартирних будинків на вашому окрузі? Ні. Чому? Саме через цю проблему? Можна я хочу, ну, одне із важливих питань, от немає, ну, правильно можна сказати, лідерів будинків, чи немає тих людей, які б взяли відповідальність на себе. Угу. Всі люди просять, щоб хтось взяв відповідальність, але це неможливо. Да? Я відверто хочу сказати, і я думаю, кожна людина це підтвердить, да? Ну, кожного должно боліти своє. Да? Не треба шукати десь з другого будинку людини, з третього, тому що вона до цього буде відноситись як до чужого. Да? А якщо воно твоє, і болить і серце, і душа, і тоді буде порядок в цьому будинку. Угу. А ви допомагаєте визначити голів ОСББ? Дуже часто, коли проводять тренінги про ОСББ, також проводять і консультації, хто має бути головою. Чи... Ну, я рахую, повинен бути мешканець. Цього, да, вперше. Чому? Тому що він буде відповідальний перед своїми мешканцями. Чому? Тому що якщо взяти зі сторони людини, да, вона, ну, ми бачимо дуже багато статистику, що на сьогоднішній день керівники приходять не для того, щоб навести порядок, да, керівники приходять, щоб збагатитися за рахунок Других людей. Да. То саме головне, якщо навіть ця людина десь, ну, хоче збагатитися для себе особисто, а не для мешканців в цілому, да? Ну, я думаю, йому буде потім соромно жити в цьому будинку і соромно дивитися своїм мешканцям у вічі. І я думаю, зразу така спокуса не буде в людини стосовно там обікрасти других людей через якісь так. роботи, які будуть профінансовані, а не будуть виконані. А за матеріальною допомогою звертається до вас? Так, дуже багато звертається. І ми надаємо допомогу. А яким чином ви розрізняєте, кому надавати, кому ні? Ну, тому що до нас також телефонують кожен раз. До депутатів телефонують із приводу матеріальної допомоги, питають дуже часто. Але, ну, депутати, які вже... Чому я просто вас питаю? Тому що ті депутати, які вже пройшли декілька скликань, вони вже розуміють, що не завжди це дійсно, ну, та потреба, яка насправді розповідається. Яким чином ви працюєте з цим? Ну, ми аналізуємося ситуацію, да, в першу чергу. А по-друге, ну, поспілкуючись з людиною, воно відчувається, наскільки їй потрібна така матеріальна допомога і в якому розмірі. Да? От до нас дуже багато звертається мами з дітками. Дійсно, дітки приходять, і ми бачимо, що не просто приносять там справки про хворобу. Да? Ми дійсно бачимо цих діток. Приходять люди, які... Ми не надаємо допомогу, якщо, наприклад, що хтось за когось приходить і просить допомогу. Да, ми спілкуємося конкретно з тими людьми, які потребну, які просять нас допомогу. І на цьому визначаємося, наскільки ми можемо допомогти. Якщо це там на якісь свята, ну, це одна сума. Якщо це на лікування, ми даємо максимально даємо на лікування, тому що, ну, ми розуміємо, що лікування здоров'я це в першу чергу. Так, дякую. І наостанок у нас ще є телефонний дзвінок. Добрий день, слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. У нас на Кікідзе, це Печерський район, є інститут Бойчука. Так. І от я пам'ятаю, там студенти, вони під Київраду ходили, тому що Міністерство освіти вирішило передати із державної власності в комунальну. Там велика територія. І всі розуміли, що це, якщо передадуть комунальну власність, тоді буде можливість, там іде питання, щоб об'єднати Зрінченка і забрати землю. І ви знаєте, перед виборами приїжджав Бондаренко. Зустрічався з студентами в інституті, я сама була, що буде відстаювати, бо студенти тільки в державній власності. І я була шокована, коли я почула, що Бондаренко на Київраду виніс питання саме передати у комунальну власність міста Києва. І проголосували. Як це пояснити? Позицію. Дякуємо вам, дуже дякуємо вам за запитання. Да, я вам хочу сказати, на сьогоднішній день піклується дідовець Юрій Вікторович, депутат фракції «Батьківщини». Він вчився в цьому університеті. Да? Я хочу сказати, дійсно, ми прийняли в комунальну власність, але залишили його самостійним. Там планувалося передати комунальну власність і об'єднати його з Грінченка. Да. Але ми проголосували, щоб його передати, але залишити його самостійно. Що зробило Міністерство освіти? Міністерство освіти скасувало їм ліцензію.
Зараз взяли на сьогоднішній день даний університет, відновлює свою ліцензію, і вони будуть, дітки будуть вчитися відповідно у цьому університеті. Не в університеті Гринченка, а у Бойченка. Так, у Бойченка. Бойченка. А скільки часу взагалі ось ця вся процедура займе, і чи не буде впродовж цього часу, ну чи не вбачаєте ви, от як людина, яка в цій комісії, можливо, якихось перешкод для того, щоб це сталося? Чи вже це остаточна річ? Ну, перешкод дуже багато по цьому питанні. Було дуже багато рішень, проєктів рішень по цьому питанні, але більшість набрало це рішення, що місто бере його в комунальну власність, але залишає його, не об'єднує його з Гринченка, а залишає його самостійно. Так. Дуже швиденько. І ще у нас телефонний дзвінок, ми приймаємо. Добрий день. Добрий день, ви в ефірі. Слухаємо вас. Говоріть, алло. Так, швиденько говоріть. Доброго дня. Алло, доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте? Алло. Говоріть, що підтримуєте? Алло, говорю, доброго дня. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте вибори в Дарницькому районі? Вибори в Дарницькому? Скажіть, вибори підтримуєте в Дарницькому районі? Це з приводу питання. Я хочу сказати, наша фракція «Батьківщина» про відновлення районних рад у місті Києві. Так. Я дякую вам дуже за запитання. Дякую за те, що ви зателефонували. Так, пане Сергію, ми вже будемо наразі завершувати вашу розмову. Але я також хочу також прокоментувати це запитання. Це досить політичне запитання. У нас просто формат передачі взагалі. Я розумію, що досить часто до нас питають, чому ми не говоримо про районні ради і чому ми не піднімаємо це запитання. Але я прошу, хочу пояснити, тому що у нас тут про практичні речі, про життєві, про такі, які ми можемо вирішити прямо отак і зараз. Це запитання досить політичне, і про нього слід говорити, ну, трішки на іншому рівні, це по-перше, а по-друге, воно, на жаль, не зможе вирішити проблеми, про які ми можемо говорити вже сьогодні і вже зараз їх вирішувати. Це політика. Ми тут говоримо про практику і про життєві речі. Пане Сергію, я вам дуже дякую за нашу розмову. Дякую за те, що ви сьогодні завітали. Я хочу подякувати також всім глядачам, які впродовж цього тижня долучалися до нашої розмови. Нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітав представник депутатської фракції «Батьківщина» пан Сергій Паладій. Ми побачимося з вами у понеділок. Понеділок у нас буде невеличка профілактика на телеканалі «Київ», то ми побачимося з вами о 14:00 у прямому ефірі громадської приймальні. До зустрічі!